Чергу 403 за нашими підрахунками двосторонніх і міжнародних договорів порушила Російська Федерація, окупуючи Крим. За весь цей час її головна мета була стерти українські файли. З одного боку, її репресивна діяльність, каральна машина окупанта, вона змусила всіх активних виїхати з Криму, а тих, хто залишиться, заставити мовчати. І всі ці справи, про які сьогодні йшла мова, це продовження цієї політики вичавлення і змушування мовчати людей. Це дійсно важко, бо насправді мені здається, що українці, на щастя, на материковій частині, вони не знають, як так жити в умовах несвободи. І ці прес-конференції, це неспинна, безперервна діяльність правозахисників, яких сьогодні дуже багато, я дуже вдячна їм за їх діяльність, це спроба довести до українців те, а як це жити в несвободі? Бо ми цього не знали. Ми не знали такої дійсності. І українці в Криму сьогодні живуть в такій дійсності. Ну, поплили, господа! Топ-гір по-сімферопольськи. Поздравим же друг друга!
пойдет, сейчас ничего не будет. Я пробую выйти, помогу. Радості і мрій, ми щиро і сердечно вас вітаємо. Вічно будемо Бога славить за такий день торжества. Честь имеем вас поздравить. З Днем Святого!